Переносиш мені п'яшеньку новину на хресті. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш мені п'яшеньку новину на хресті. Я тебе купав і спасав, я боронила перед ворогами, а нині плачу, бо вже тебе трачу, що я милий сину, більше не побачу. Сину мій, нині плачу, бо вже тебе трачу, що я милий сину, більше не побачу. Сину мій, ти жертвувався, ти трудний спасати, золоту діждався, невинно вмирати. Очі рукави, злобний і неправий, Господи на тобі, твій засуд кровавий, на хресті, защит лукавий, злобний і неправий, що сповнив Адамі, свій засуд кровавий, на хресті. Nie ma sprawy. A weźmiesz to? Wiależ bezczasny, a człowiek moju stale syrotою, ja sama na świecie, jakby na swoju. Я сама на світі, як вина Син.
Благословен Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки веков. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, владыко, прости беззаконие наша, святый посети исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дай нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должникам нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віков. Амінь. Прийдіть, Поклоніться цареві нашому Богу, прийдіть, поклоніться Христу цареві нашому Богу, прийдіть, поклоніться і припадемо самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. любі помощі Вишнього в крої Бога Небесного, водвориться. Рече Господеві, заступник мій єсть і прибіжище моє, Бог мій, уповаю на нього. Яко то избавить тя от сіти ловче, а словесе мятежна. Плешами своїм осадиття і під крилом його надієшся. Оружием облиття істина Його, не обоїшися от страха ночного, от стріми летяща в одні. Очі кажи до нього звеш, і толкни переходяща, от страха і беса полуденного. А де от стратитися ще тьма не снив тебе, тебі же не приближиться. О, ваш очі наш воїна, перепроши, і води, як не гребши, узріши. Як ти, Господи, уповання моє Вишнього положив єси, прибіжище Твоє. І не прийде тебе зло, і рана приближиться телесу твоєму. Як ангелом своїм заповіст о Тебі сохранить усіх путях Твоїх. Але як возьмуть я, да не когда приткнеш о камінь ногу твою. Наспидай Василиска наступиши і попереши льва і змія. Яко нам я упова, избавлю их, покрию и яко позна имя мое. Позовет ко мне, услышу Его, с ним если бы скорби изму Его и прославлю Его. Голю людней, исполню его, и явлю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О рабах Божих, всіх мучениках в Талергофі, повсюду нас лежащих, повсюду православних, і о блаженним покої Господу помолимся. Господи, помилуй. О душах всіх, котрих кости тут спочивають, сродників наших, всіх убієних в Талергофі, і по всіх судах, і душах їх скончавшихся, в надежі воскресення, Господу помолимся. Господи, помилуй. Проститися їм всякому согрішенню вольним, невольному Господу помолимся. Господи, помилуй. Твоє предпочтено їм бити з Авраамом, Ісаком, Яковом, Господу помолимся. Господи, помилуй.
иди же в стране живых, в місті світлі, іди же всі святі праведні спочивають, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Оєже неосужденно предстати їм страшному судищу Христову, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Оєже бити їм общникам неперестанного веселья, єже од віка святий, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Оєже избавитися на всякого скорби, гніва і нужди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани їх, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною, владичицю нашу Богородицю і Пресвяту Марію, со всіми святими помінувши самі себе один одного і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади. Амінь, Господи. Яко Ти єси воскресені, і живот і покою сопши граб Твоїх, всіх мучеників, зділежащих, повсюду православних, всіх уб'єних в Талергоф і повсюду сродників наших, Христе Боже наш, і всіх, котрим нас сам знаєш, Христе Боже наш, Тобі слово силаєм, себе безначальним Отцем, пресвятим, благим, гротоячим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Аллилуйя, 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 блаженний я жить збрав і прияв єси, Господи. Аллилуйя, душі його благи водворяться. Аллилуйя, Амінь, броди род. аллилуйя, Глубиною мудрости чоловіка вся строя, і позицьмає всі подава єдине святителю, упокой, Господи, душі раб Твоїх, на йому пані возложиша, Тройця святителя нашого. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Істину пристанище імани, і молитвенницю славне Богу. Боже, родилася Богородиця безневісная, вірних спасеніє. Благословен єси, Господи, научи меня оправданням Твоїм. Благословен єси, Господи, научи меня оправданням Твоїм. Я Ты глиго прийти источник жизни и дверь райскую, дай обрящу вас под покаянием, погибший я в час есть, возови меня спаси и спаси меня. Благословен єси, Господи, научи меня оправданням Твоим. Длань он несущий создавим я, и образом Твоим божественным почти, преступлением же заповеди, паким я возвратив в землю, от нея же взят быв, на еже по подобию возведи, древнею добротою возобразитися. Благословен єси, Господи, научи меня оправданням Твоїм. Образ є знижечене Твоє слави, а ще й я звиношу прегрішені, ущедри Твоє создання, владико, і очисти Твоїм благоутробієм, вожелінне отечество подажд ми, рая паки жителям я сотворяя. Благословен єси, Господи, научи меня оправданням Твоїм. Анца Божия проповідавши, і заклані бивши, якоже ахці, їх жизні нестеримі і святі, присущно приставшися, приліжно мучениці молити, довго розрішення нам дарувати. Благословен єси, Господи, научи меня оправданням Твоїм. Будуські хоші прискорбні,
неси в житті крест, яко ярем земши, і мені послідувавши вірою, прийдете насладитеся, і ж готова вам почестей, і вінцом небесний. Яко світила, уставши раби Твоя у покой, презрето благ прегрішення їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Три сіятель єдиного Божества, благочесно поєм вопіюще, свят єси Отче безначальний, со безначальні сини і божественні душе, просвіти нас вірою Тебе служащих, і вічного огня і схити. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Радуйся, чистая, Бога плотью рожая во спасение всех, ей же род человеческий обрете спасение, тобою добрящем рай, Богородице чистая и благословенная. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Так і миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Молимся о упокоении душ усопших рабов Божих, всех здесь лежащих убиенных в Талергофі, братьев і сестер наших, всіх усопших, котрих кости тут спочивають, Господи, імена, котрі сам знаєш, і оєже проститися і всякому прегрешенню, вольному, же невольному. Господи, помилуй. Могучені душі і неправді покиваються. Господи, помилуй. Ясного виконання гріхів віку, Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим. Подай, Господи. Господи, помолимся. Господи, помилуй. Нині Христо і во віки віков. Амінь. Упокой, спаси наш, праведними раби Твоя, і сія вселиво двори Твоя, яко же списано, презрення й прегрешення їх, вольная і невольная, і вся я же видіння від чоловіка душе. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віков. Амінь. Одніми осяви миру Христе Боже, Сини святою показав, і помилуй нас. Помилуй мене, Боже, по велице милости, помножи щедро Твого чисте беззаконня моє, найпачого мені беззаконня моє гріхами чистим я, яку беззаконня моя знаю, гріх може за мною згинув. Ти відомо, що грішив і лукавий, перед тобою сотворив, як вода, правдишися во слава сих твоїх, побідіши в нежда, судити ти, бо беззаконні зачатієш, і во грісі родиві мати моя, себо істинно возлюбив себе звісна, і тайна я премудрости Твоя, явив єси, окропиши мені сапом очищуся, омиєш мій паче снігу обілюся, слуху моєму, даси радість веселю, возрадуйте кость смирення, одврати серце, воздаж мир на спасіння, духом величним трудим я, научу беззаконня путем, то іменно чистивих тебе батяться, і з вами, Боже, Боже, спасення моєго возрадуючи язик, ми праві Твої, Господи, усні мої, отверзиши уста моя, возвесят Твою, яко жертви благоволив, жертви будуть сокрушен, серце сокрушенно, і смиренно Бог не уничижит. Облажи, Господи, благоволення Твої Сиона, и да созыждут стены Иерусалимские, тогда благоволишь жертву правды возношения, и все сожигая моя, тогда возложат на алтарь Твой тельцы.
яко посуху пише шество в Ізраїль, по бездні стопами гонителя фараона віддя подобляєма Богу повідною пісною вопіяши. Дивен Бог во святих своїх Бог Ізраїлем. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Ні, свят, яко же ти, Господи Боже мой, возреси ровіни Твої блаже, і утвердив нас на камені і сповідання Твоє. Івен Бог во святих своїх Бог Ізраїлем. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Христос моя сила, Бог і Господь, чесная церковь боголіпно повзивающи, от смисла чистого Господі празднующи. Івен Бог во святих своїх Бог Ізраїлем. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Божиим світлом Твоїм блаже, утреннюющи Ти душу любов'ю озри молюся, Тя видіти Слове Боже, істинного Бога, от врага гріховного взивающа. Дивен Бог во святих своїх Бог Ізраїлем. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Житейськое море возрізаємо зря на пастей бурею, тихому пристанішу Твоєму притек вопію. Ти возреди от твій живот мой, много милости. Івен Бог во святих своїх Бог Ізраїлем. Господи, душу соших раб Твоїх. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. І нині присно і во віки. Паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Ще молимся о упокоєнні душ усопших рабов Божих, всіх усопших, злежащих мучеників, убиених талергов і по всіх судах злежащих, і повсюду православних, і оєже проститеся їм всякому прогрешенню, вольному ж невольному. Господи, помилуй. Як воно Господь Бог учені душі, і где же праведні покоюваються. Господи, помилуй. Милости Божія, Царства Небесного і останніх гріхових, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого проси. Подай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яке плоті смерть поправить і жив мир сам Господи, покой душу усопших раб Твоїх, всіх убієних талергов і мучеників, всіх злежащих, населених праведних. Одні дихам упокоїть, як оні чоловік і же жив буде, не служить Ти без ікроми гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Яко Ти си воскресення і живот і покой усопших раб Твоїх, всі жертви талергов у Христе Боже наш, і Тобі славу висилаємо собі з началом Твоїм Отцем, з Пресвятим благим, притворячим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. О, святий.
блаженною, бо першоділа ангел, преподобним отроком, хавдей же опаляю щебелінє Божіє, мучителя увіщав опіти, благословені си Боже, Отець наших. Дивен Бога святих своїх, Бог Ізраїле. Упокой, Господи, душі Твої. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. І нині, і присно, і во віки віков. І з пламене преподобним росту істочив єси, і праведного жертву водою попалив єси. Ся бо творище Христоток моє же хотіти, тя превозносим во вся віки. Дивен Бога святих своїх, Бог Ізраїле. Упокой, Господи, душі славших раб Твоїх. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Бога чоловіком невозможно видіти, но дивуже не сміче на місці взирати. Тобою вже все чисте явися чоловіком, слово воплощено його же величающе, з небесним його і тягу блажає. Дивен Бога святих своїх, Бог Ізраїле. Упокой, Господи, душу славших раб Твоїх. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятий Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наша, святий посвяти і зціли немощі наша, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, що єси на небесних, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наша, яко же і не оставляй должником нашим, і не веди нас в іскушення, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. О духи праведні, скончавши же душі Твоїх, спаси, упокой, сохрани во Боженой жизни, я верую и радуюся, Богу же Твоему, и есть я Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, єси Бог зажечий Бог, і узакований розрішений, самі душа Твоїх упокой, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Єдиночиста і непорочна Діво, Боже, мене прощая, моли спастися душам. Помилуй нас, Боже,
Боже, по велице милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, Молимся о упокоєнні душ усопших гробов Божих, всіх здій мучеників, лежащих в Талергофі, убиенных, и по всему сюда лежащих сродників наших, всіх де лежащих, повсюду православних, і оєже проститися їм всякому прегрешенню, вольному же і невольному. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, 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 душі, же праведні покоюваються. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, Милости Божія, Царства Небесного, оставлення гріхові, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим. Ой, Господи, Господу помолимся. Господи, Як одіси воскресення і живот, і покою сопших граб твоїх, всіх мучеників, і лежащих, талергофів вієнних, і повсюду усопших сродників наших братів і сестер, усопших надію воскресення Христа Божа наш, і тобі славу посилаєм, що безначальним Отцем, пресвятим благим, жертвоясним Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Мудрость Пресвятая Богородице, спаси нас. чеснішу Херувим і славнішу без сравнення Серафим, без існення Бога слава рочню, служу Богородицю Тя величаєм. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Воскреси із мертвих, і живим, і мертвим обладає Христос, істинний Бог наш, молитви причистия своєї Матері, душі од нас, представлен гробов всіх мучеників, убієних в Талергофі, зділежащих повсюду православних, і сродників наших, братів і сестер, усопшені воскресення вселених праведних учинить, в нідріх Авраама покоїть, і соправедним причтет, а нас помилує і спасет, як благ і чоловіко любить. В блаженному спині і вічний покой, подаж Господу усопшим рабом своїм, всім зділежащим, убієним в Талергофі, і сродникам їх, і всіх усопших по всіх судах зділежащим, під православних, і сродникам нашим, братям і сестрам, і сотворим вічною пам'ять. Вічная
душу їх во благих водвориться, і пам'ять їх в род і род. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, то великі такі будуючі моменти в нашому житті, коли можемо бути на місці таким мучеників, на місці, де лежать кости тих мучеників Талергофа, зібрані в одне місце перед таємничого мученичества, хилимо голову і все вчимося любові, сенсу життя і взаємопошани і wszystkiego, що є добро. Як сам Бог є добрий, так і ми, люди, хочемо бути добрі, а так виходить в життю, що наші дії czasami kieruючи на зло, і щоб то зло уникати, несемо в собі молитву, заповіді Божі, перестерігаючи і побожне християнське життя, щоб ми уникали того wszystkiego, що зле. А на прикладі мучеників з великим страхом Божим, з великим пошаном до життя, до дару життя, odnosимося і приходимо на то місце разом з вами, де то велика честь бути разом і помолитися, поспівати тим же людям, принести їм вістку, що Христос воскрес, вістку тої великої радості життя, яке співаємо щороку на Великдень, і від того джерела Христа Ісуса беремо енергії до нашої молитви, до наших християнських звичаїв, до перестерігання заповідей Божих і до того, щоб на тім родилася любов. І фактично на костях мучеників ми хилимо голови і саме видимо, що з пороху ми і в землю się обернемо, а зато wszystko, що можемо створити добре во ім'я Боже, во ім'я Пресвятої Тройці, то веде нас до спасення. Jak dneska будуть tu бесіди, було już дуже молитви, служба Божа, пісні, спогади. Mamy w sobie duże myśli, duże переживань і емоцій, і позитивної енергії. Але jeszcze tu z того місця, при тій каплиці, де поставлена на пам'ять, і в тім місці, де перенесені кости з того литовища, де був табор Талергов, ми тут з вами стоїмо, а люди, котрі йшли, дуже було священників, дуже було люди з цілої Галичини і з Буковини, і згинуло їх тут страшні дуже. І частина вернулася домів, а то, котрі вернулися, частина скоро померла, бо були барс вичерпані і змучені. Потім прийшла Друга війна світова, переселення. Частина з них знайшлася на північних, західних землях Польщі, частина знайшлася в Україні. І така частина в війську ще знайшла. От до днеска з них żyje вічна пам'ять. І ми принесли ту мисль, то наше діло добре, щоб ту вічну пам'ять підтримати, щоб позитивні мисли і молитву нести. Як вони, як то прийшли, виобразимо собі в таких варунках тяжких, а думали про Бога, трималися віри, несли з собою молитовники. Я один з таких мам молитовників, котрий називається «Хліб душі», виданий сочинення для русських людей, сочинення Олександра Духновича. І він якраз від родини Мадзеланів нашовся в Америці, а в 96-му році мій друг, приятель, тепер już єпископ, привіз то, подарував мені, бо знав, що то зв'язане з історією нашого народу і, можна повісти, з Голгофом. В церкві православній ще маємо ту нагоду, що можемо шанувати ще того Максима Горлицького, котрий розстріляний в Горлицях без суду, але його імость і тато, няньо тут перебували, родився ту його
syn i jest tu Tatiana, pani Grażynka, które też na miejscu tu niedaleko żyją i przychodzą tu pomolitися. A Tatiana to Maksym, który się tu wrodził w Талергофі, to jej dzido. Wielka poszana wszystkim tym, którzy tu spoczywają. Wielka poszana wszystkim i poklon tym, którzy Rosjanie naszych bliskich. Z mojego sela rідного 19 ludzi tu było. 5 tu leży kości. I każdy z nas, który tu przyszedł, ma w swojej pamięci czy pradida, czy prapradida, czy innych z rodziny, czy bliskich, czy ze swojego sela. I nesemy w swoim sercu tu wielką любов i poszanu. Wielki wam Boże zapłat, organizatorom i wszystkim tu. Слава Ісусу Христу! Daj Boże dobry dzień nam wszystkim. Szczęścia. Pozwólcie, że w imieniu Komitetu Talerzowskiego złożył podziękowania naперед dla miejscowych władcy, dla pana burmistrza, dla pani burmistrz, za to, że zgodzili się nasze towarzystwo obniaty swoim patronatom, za to, że sud tu znamy Gnesky i za to, że tak naprawdę na sztoden oglądają tego miejsca, które jest dla nas tak ważne i tak cenne. Także bardzo kraśnie dziękujemy. Pozwólcie mi podziękować też wszystkim tym, którzy odpowiedzieli na zaklykania Talerzowskiego Komitetu, na zaproszenia Talerzowskiego Komitetu i zgodzili się tu przyjechać. Dziękuję wam za to, że poświęciliście swój wolny czas, poświęciliście groszy i że chcieliście przyjechać tu, żeby upamiętnić to ważne wydarzenia. Dziękuję też tym, którzy dotarli tu z własnej inicjatywy, bo znam, że są takie, którzy przyjechali też nie z inicjatywy komitetu, ale są z własnej inicjatywy. To też dla nas bardzo ważne, żeście tu przyjechali, bo powiem, to jest niesamowite, że 110 roków po tych tragicznych wydarzeniach dalej pamiętamy i dalej jest pamięć pośród Lemków o tych żertwach, które tu oddali swoje życia. Dziękuję miejscowemu parochowi za to, że udostępnił nam świątynię do odprawienia służby Bożej. Dziękuję naszym naszczędnikom, ojcom Cerkwi Grekokatolickiej i Cerkwi Prawosławnej za odprawione gneskie modlitwy. Dziękuję Julii Doszni i Mirkowi Bogoniowi. Bardzo kraśnie dziękuję Państwu Peregrymom, Bogdanowi Peregrymowi. Dziękuję Pawłowi Hanasowi za to, że tak naprawdę to była jego dumka i tak naprawdę to win pierwszy wyszedł z inicjatywą właśnie zorganizowania tego wyjazdu do Talerzofu. Naprawdę, jak jem takiego pominął, wybaczcie mi, ale jeszcze raz wielkie wam Boże zapłat, że tu znamy Gnesky i że możemy odświadkować to towarzystwo ważne dla nas, dla Lemków. Boże zapłat. Sława Isusu Chrystu. Grace God. Przyjechałem z dalekiego Władyszowa zarady pamięty mojego dzida mojej żony i dwóch pradzidziów mojej żony. Jeden z nich ostał tu, w tej ziemi, ale na żal nie naszał go na tablicy. Albo perekruczone jest nazwisko, albo tych osób było więcej. Mam go na fotografii. To tu z Niemku zniato kilka roków przed I światową wojną. Zdążył pradzido mojej żony, wernuty z Ameryki i proszę ja was, kole wy ich aresztowano w 14 roku.
odeszł już od chyży, a był to weresek. I zdohadał się, że precin idę zima, a win czuchu lyszył doma. I kryknął, poprosił żandarma, zgodził się, już mu nie pozwolił wernuty do chyży, lem chwaryt krycz. I kryknął, Fenno! Wyszła z chyży i mówi, no le daj Hanci, żeby przynesła moją czuchu. I zawdzięki tej czuzi prykrywał się w Talerhofi, jak jeszcze nie było baraki, jak jeszcze był hołd. I tą czuchą prykrywał też dzida mojej żony. I kiedy Bóg dał tak, że zachorili pradzido, a nazywał się, myśmy besiedowali Sydor Sztekla, ale może tam być Izydor, ale na pewno nazwisko Sztekla, tak jak im powiedział, nie naszą je. I to ta maleńka Hancia, rodzona w Ameryce, w Pittsburghu, tam, gdzie Andy Warhol, ona wyniosła mu tu huniu, czuchu. Nie chciał, żeby żena przychodziła, żeby się nie rozpłakała. I proszę ja was, tot Sydor Sztekla ostał tu w tej ziemi. Dido, mi Dido, to jest Dido właśnie mojej żeny, to młody chłopczysko, jaki prykrywał się hunią właśnie Sydora Sztekli. Win wernął jako wojak austriackiej armii, tak samo jak moi Dido, jak za to, że byli młody, zatiagnuli się do armii austriackiej, boroli się daleko na italijskim froncie i wdało im się wernuty ciłymi i zdrowymi, nawet z gwerami. Bo to gwer był w rodynni chyży mojej żony. To jest kartka, jaką moi Dido przysłali swojej żeni do Wirchny. To jest znimka zrobiona z ichniego oddziału. Oni tu siedzieli w Talerhofi, ale Bóg dał, że mogli ciły i zdrowi wernuty do Władyszowa. Na odwrocie jest adres, że pisali nie do Wirchni, a Wirchne, kińciłka e. I proszę ja was piszut, że pozdrawiają właśnie swoją maleńką Hanciu, która się urodziła też w Ameryce, i swoją żonę. Mi nianio urodzili się dopiero w 20 roku, jak Dido szczęśliwi wernuli z italiańskiego fronta. Na żal chmerli już na wygnaniu w Legnickim polu spoczywają. To jest medal, ale nie mojego Dida, ale Dida mojej żony. I jak znawcy widzieli, besiedowali, że to Dido twojej żony musiał coś wielkie zrobić, kiedy dostał i brązową, i srebrną medalu. Jak chodzi do srebrną z cesarią, to powiedzieli, że nieduże takich medali było, a że Dido mojej żony służyli w artylerii. To jest awers i rewers toho właśnie medalu. Zadla nich jem tu przyjechał. I chciałem też widzieć miejsce, tu jak raz to nazwisko mi się wdało znaleźć na tablicy. Dumam o mężu Firyi, która też jest nazywana Glafirą, ale Firyja to jest skoroczenie od Glafiry. Glafiryja po naszemu to po prostu Firyja. I my znamy to tu żonę jako Firyja. Że Firyi w 1925 roku objawiła się Matir Boża na Hory Jawir. Jej mąż leży właśnie, jego kosty leżą w tej ziemi. Za rok będzie 100 roków. Minę 100 roków od pierwszego objawienia, a że to też jest powód, dla którego chciałem być na tej ziemi, żeby się pokłonić tu, gdzie oni strażdali, żeby oddać im szanu w tym miejscu. Dziękuję.
Szanowny zebrany, szanowny hości, szanowny zaproszony, szanowny panie burmistrzu, szanowny pani burmistrz, szanowny panie Bogdane Gocz, szanowny świaszczennyki, bo zawdzięki wam to ta modlitwa piszła do nieba i mam taką wielczesną nadzieję, że kosty tych ludzi, którzy spoczywają, радіють Тягнеська, Дякую теж Юлii Doszni za krasny śpiew i Mirosławowi Bogoniowi, Andrzejowi Peregrymowi Czarnianowi z rodziną, który chce pamiętać o tych różnych ważnych podijach. Sehr geehrte Damen und Herren, sehr geehrte Ehrengäste, sehr geehrte alle, die da hier sind und ich willkommen heißen kann. Ich möchte mich bedanken, dass ihr gekommen seid. Ich möchte mich bedanken bei den Polen und Lemken, die gekommen sind, bei dem Vater, dass sie uns ihre Kirche zur Verfügung gestellt haben. Danke auch für die Gebete, die heute gesprochen worden sind, weil dank diesen Gebeten sind sie jetzt in den Himmel gekommen und die hier liegen, haben sie auch zum Gehören bekommen. I jeszcze zabyłam probacz Pawłowy Hanasowy. Też należy Ci wielczezna podjaka. To z emocji. Pawełku, nie gniewaj się. Jako przedstawicielka Lemki Rusnaki, obywateli Rzeczypospolitej Polskiej, Komisji Wspierania Uriadu i Mężczyzn Narodowych i Etnicznych, kraśnie dziękuję za poszanu i możliwość zabrania głosu na tym miejscu, gdzie 110 roków temu moi predki i nasze Lemki Rusnaki stradali się. Als Vertreterin der Lemken und Rusinen möchte ich mich dafür sehr bedanken, dass ich hier sein darf. Und es ist schon 110 Jahre her, als das alles passiert ist, aber wir haben das nicht vergessen und wir sind hier da, wo die Menschen wirklich gelitten haben. Można decydować o cierpieniu narodu, ale trzeba też i dnes czujemy, co jest najważniejsze, cierpienia jednostki, gdy spoczywa tu ojciec, maty, ta i dziewczyna. I chmerali one daleko od domu, same, w błocie, w śniegu i na morozie. I nie była to jedna osoba, ale byli to tysiące. Poczujmy bil, jak to ta zemla przyjęła kostkę. Also, wir können davon sprechen, dass hier eine ganze Nation gelitten hat, aber am Ende des Tages ist jede Person einzeln den Schmerz, den sie gespürt hat, wert. Und wir dürfen auch an die einzelnen Personen nicht vergessen. Wir sollten uns auch in die Lage versetzen von den Müttern, Vätern, Kindern, die weit von deren Zuhause gestorben sind. Nicht unter den Geliebten, sondern oft in Schnee, Kälte, Dreck, Schlamm, weg von allen ihren Geliebten. Minulого wytichajmy wneskę. To ta zemla i to ci ludzie też przyjęli naszych Rusnaków, którzy nie wszystkich wernuli do siebie. To tu żyje moja Chrystycia, Tatiana Sandowicz, która jest prawnuczką naszego świętego Maksyma Sandowicza Gorlickiego. I tu, w tym obozie lagry, wrodził się Didel, ale też mi predko Kopystiański, nigdy nie werny na Lemkowynu. To im budmy fur wdzięczny za to, że do końca swojego życia pamiętali o swojej Lemkowynie. Aus der Vergangenheit können wir jeweils lernen.
Und es ist auch wichtig, dass wir aus der Vergangenheit lernen. Es waren viele von uns hier, aber nicht jeder, der hier war, ist auch gestorben. Es gab auch Menschen, die uns geholfen haben. Und es gibt einen lebenden Beweis, dass wir weiterleben, die Lemkos weiterleben. Auch hier in Österreich, auch hier in Graz, zum Beispiel ich. Ich bin die Urenkelin vom heiligen Maxim. Ich bin auch hier. Mein Opa ist in Thalerhof geboren. Von meiner Taufpatin, der Onkel, war auch hier. Und wir leben weiter und wir leben die Geschichte weiter. Und es ist einfach wichtig, uns zu repräsentieren und zu zeigen, dass es uns noch gibt. Lemki, Rusnaki jak wszystkie, różnią się między sobą i różnimy się. Ale w tym miejscu wskazaliśmy, żeśmy są wszystkie razem i że pamiętamy o tych naszych predkach, którzy tu ostali i którzy tu byli. Wieczna pamięć. Pamiętamy o historii. Budźmy też dobrej nadziei i budujmy na naszych doświadczeniach dobrą, wspólną, mądrą przyszłość. Pamiętajmy, że Lem zgoda buduje i ona daje siłę. Żeby nigdy nikogo nie spotkało to, co spotkało tu tych ludzi, którzy byli w Thalerhof. Wieczna pamięć. Lemkos und Rusinen haben auch deren Verschiedenheiten, aber an dem Ort waren alle gleich. Wir müssen damit rechnen, dass hier, ich nehme das, wie gesagt, Lemkos und Rusinen unterscheiden sich auch oft untereinander, aber hier sind alle gleich. Es ist wichtig, dass hier alle gleich gelitten haben und alle gleich gestorben sind. Da war kein Unterschied, wer sie waren. Es ist wichtig, einen ewigen Gedanken und eine ewige Erinnerung durchzuleben. Es ist wichtig, dass wir an die Vergangenheit denken, aber auch in die Zukunft blicken. Und in die Zukunft voller Hoffnung, Gutherzigkeit und Barmherzigkeit leben. Vielen Dank nochmal an die Frau Vizebürgermeisterin fürs Kommen und danke für den für den Pfarrer, für die Kirche und danke, dass Sie auch diesen Ort pflegen und dass Sie nicht in Vergessen geraten lassen. Es ist auch mir wichtig zu sagen, dass sowas nie wieder passieren soll. Wir sollen, wie gesagt, aus der Vergangenheit lernen und unsere Zukunft so, wie es nur geht, mit Liebe, Respekt und einfach Glück und Gesundheit zu füllen. Краще дякую. Na Lemkowyni i w Thalerhofie, na krov tam pro lata, w sercach naszych, na все ostane pamiątka wiecznej świata. Дорогі згромаджені, дорогі Лемки і не Лемки, хотів би коротко подякувати від імені Stowarzyszenia Лемків, як секретар головного заряду, бо то остав їм попрошений. Знам, що серед нас są тоти, котрі перед 20 роками tu byli. Коли ми Джинчима в 2004 році була tu перший раз, думам така векша поїздка, векше паломничество, коли векшą групом, і що важне, так як і тепер, i z Lemkowiny, i z zachідних земель пішли паломники до того świętego місця. Symeon Pysz, który w swoich wspominach w Gorlickim Bursaku pisał o tym, że do Thalerhofu wierzył w sprawiedliwość. On był studentem prawa. Ale po Thalerhofie stwierdził i doszło do niego to, że my, Lemki, powinniśmy brać swoje sprawy w swoje ruki. I to też jest ważne, żebyśmy pamiętali, że choć Thalerhof był tragiczną podją, to jednak on wzrodził w tamtych osobach, w tamtych dziaczach poczucia toho, że my jsme Lemki, naszego lemkocentryzmu, tak to może powiedzieć, bo najlepszym dokazem na to było to, co się stało już po 1918 roku. Roki 1918-21 podії tak zwanej Floryńskiej Republiki, Ruskiej Narodnej Republiki Lemkiów, Wicze z 5 grudnia, ale też i późniejszy rok, 20-30, bo toty, którzy tu się naszli,
okrem starszyzny, sławnych rodził, kuryju, kaczmarczykił, hnatyszakił, chylakił, byli i młodszy dijacze, jak Dmytry Wysłocki, znany jak Wanioł Hunianka, Metody Trochanowskiej, Jarosław Siokało i incze. I one w późniejszych rokach, już tak jak powiedzą 20-30 II Polskiej Republiki, podniali się trudu tworzenia, budowania Lękowyny. I tak po prawdzie było to do początku II światowej wojny, która rozpoczęła tak naprawdę, była początkiem kincia Lękowyny, jakiej ja już nie znam, думав, że mało kto z nas znaje, bo to pokolenia też już na żal odchody. Tak że od imienia Stowarzyszenia Lęków chciałbym podziękować Talerchowskiemu komitetowi za to, żeśmy się tu dnes zgromadzili, za to, żeśmy nie wiem wierzę, ale znam, że to ta pamięć będzie dalsze żywa, a смотрячи kilku nas tu dnes przyszło. Jeszcze chciałbym w imieniu Stowarzyszenia Ruska Bursa zaprosić wszystkich na 6 grudnia do Szymbarku, gdzie odbędzie się naukowa konferencja poświęcona pamięci o historii Talerhofu. I też przy nachodzi chciałbym przypomnieć i też zachęcić do tego, żebyśmy pamiętali o miejscach pamięci na Lękowyni, o tak zwanych talerchowskich krestach, o tym bodaj najważniejszym, wczornym, poświęcony siostrzenemu uczynniku Maksymowi Gorlickiemu i wszystkim talerchowciom, ale mamy też ich peregrymci w Bortnym, w Tyliczy. Przychodźmy tam, opiekujmy się nimi. Dziękuję. Дозвольте, дорогенькі, że jak to te перемови розпочали się od Bogdana Gocza, który jest głównym członem tego naszego komitetu stworzonego na potrzeby odświadkowania Świętej rocznicy, to i ostatnia peremowa będzie z kolei człena tego komitetu, czyli mnie, Andrzeja Peregrima. Z racji tego, że basiedowaliśmy, że jest czas taki na wspomnienie, ja teraz chciałbym bardzo krótko, znam, że jesteś zmuczony już kuściok, ale dozwolę, że ostatni słowa chciałbym rzeczy. 4 września 1914 roku rozpoczęła się tutaj przywózka tych naszych Lemków, tak naprawdę zebranych przez totalitarny swarni wielkich narodów, że tak można powiedzieć. Po to, że zaczęli między sobą terty się wielkie ideologii tego świata. I to, że zło w jakiś sposób wzięło choru nad tym, co jest w nas dobre. Bo to, że jesteśmy jakimiś grupami etnicznymi czy narodami, nie powinno stanowić, że to nas dzieli, że jest jakieś zło pomiędzy różnymi grupami. Ja osobisto to przeżywam, to spotkanie, ale to jest to moje pierwsze spotkanie. Znam, że 20 lat temu była taka podija, ale ja tu pierwszy raz. To może 20 lat temu byłem jeszcze na to niegotowy, ale tu w Talerhofie przywieziono też mojego dzida, jak z oficjalnych dokumentów pradida, Konstantowo Peregrima. Jak z dokumentów wynika, był on jedynym więźniem z sela Czarna, koło Sitnyci. To jest to samo seło, odkąd pochodził i Bogdan Gambal, odkąd jest ojciec Sorokanycz, odkąd jest Mirka Kopystiańska i odkąd ja. Tak to tam, gdzie się pierwsza watra odbyła, w tym samym miejscu. Z kolei jego syn, Pantelimon Peregrim, był ostatnim sołtysem do 1947 roku. Został zabrany, nie znacie dlaczego. Bo tak naprawdę Konstanty Peregrim nie brał uczasty, nie wiem czy to dobi, czy nie dobi, nie mi to ociniaty w różnych ruchach. Natomiast kwestia jest taka, że przyjechał z Ameryki. I tak jak tutaj powiedzieli, często tak bywało, ludzie zostawali osudzeni niesłusznie, bez żadnych powodów, bez żadnego sudu, jak Maksym Gorlicki. My po stronie Grełtolickiej też mieliśmy świeszczenika, który zginął w Nowym Sączu, został zastrzelony wraz ze swoim synem. Dlatego dumam, że Talerhof nie powinien być w jakiś sposób używany do niejaką inną ideologii. On powinien być odświadkowany po to, ażebyśmy my przekazywali innym, żeby takie podjęli nikoли nie mali mistrza, żeby nikoли brat na brata nie miał ruki podniosty. Ja się bardzo cieszę, że myśmy mogli tu razem odświadkować. I bracia prawosławni, rekatoliki, nie ma dla nas żadnej granicy, żebyśmy mogli wznosić molby do Gospoda Boga. Tak jak to symbolika jest. Tu jest, jak mówili szybko moi przedmówcy, ponad 2000 ludzi, które złożonych ich kosty
One już są tu razem. Wybaczcie na taką refleksję, bo nawet nie zdążyłem się z rodziną podzielić, ale kolej im jechał z taką... Pierwszy raz mi się bunt zrodził. Czom na tym miejscu, gdzie oni tak strażdali, i lotnisko, lotowище. Dlaczego? Ale kolej im jechał autem, wieczorem, pozryłem, smotył się, to miejsce jest tak oświetlone. Paradoks. Ale dneska to miejsce jest na tyle, bo to może prosto paradoks, możemy zaznaczyć to miejsce, jak najpierw tych ludzi przyprowadzili, ogrodzili dritą i one musieli ponad 1,5 miesiąca, zanim wybudowali baraki, żyć pod gołym niebem. Dneska to miejsce jest oświetlone. Jego widno i nawet z nieba i można jego pozryć, gdzie to te ludzie strażdali. Jak pradzido opowiadał, to jedyna opowiska, którą znam od słuchania, bardzo głodowali, nie mieli prosto nic do jedzenia. On się w pewnym momencie molił pod połotą, Gospody Boże, dlaczego terpik? To ty jąkania, takie wzdychania poczuła Austriaczka jakoś. Z racji tego, że znał angielską mowę, no to jakoś się dogadał. I desy umawiali się, że ona pit ponosiła kusoczek tam chleba. Fałat chleba po to, żeby one się mogli tym chlebem podzielić ze swoimi druzmi i mogli w jakiś sposób przeżyć. Także to bardzo cieszę się, że mogliśmy tutaj wszystkie razem odświadkować i odciu Julianu, odciu Bogdanu, odciu Borysu i wszystkim wam, którzy się zanosili molby do Gospoda Boga, żeby to ta podija się nikogo nie powtórzyła, a ideologii polityczne nie stwarzają takich problemów, a żebyśmy nie mogli później my, zwykli ludzie, terpić. A teraz pozwólcie, że razem odśpiewamy piśniu Chory nasze, ja poproszę swoich tutaj praprawnuki Konstantowa Peregryma, który tu jest strażdał.
тепер не розходьтеся і ще запрошуємо wszystkich до спільної здимки під каплицею. Upamiętnijmy sobie to na zdjęciu.